Рибальська в напрямку Подолу. З'їзд праворуч до вулиці Набережно-Рибальська в напрямку Подолу. Через 3 кілометри поверніть ліворуч на вулицю Набережно-Хрещатицька. Хрещатицька. Поверніть ліворуч на вулицю Набережно-Хрещатицька. Через 600 метрів використовуйте 3 праві смуги для подальшого руху правіше до Боричів узвіз. Через 300 метрів тримайтесь правіше. Тримайтесь правіше до Боричів.
Боричів узвіз. Через 100 метрів. Використовуйте дві ліві смуги, щоб повернути ліворуч на Володимирський узвіз. Поверніть ліворуч на Володимирський узвіз. Через 900 метрів. Продовжуйте рух прямо по вулиці Хрещатик.
Через 900 метрів. Поверніть праворуч на бульвар Тараса Шевченка. Через 300 метрів. Поверніть праворуч на бульвар Тараса Шевченка. Використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч на бульвар Тараса Шевченка. Через 1 кілометр 300 метрів. Поверніть ліворуч на вулицю Симона Петлюри. Через 300 метрів. Поверніть праворуч на вулицю Саксаганського. Поверніть праворуч на вулицю Саксаганського.
Праворуч на вулицю Старовокзальна. Через 100 метрів. Використовуйте другу смугу справа, щоб рухатися прямо по вулиці Старовокзальна. Продовжуйте рух прямо по вулиці Старовокзальна.